новини на відкритому у студії Валерія Майна. Як працювати при свічках та навпомацьки, наша команда теж відчула на собі. Із 16-ї ми не виходили в ефір через аварійні відключення електроенергії в області, але ми встигли зібрати випуск новин. І про головне – далі. Вимикатимуть не на добу, а упродовж доби на декілька годин. На Дніпропетровщині запровадили погодинні графіки відключень електрики, повідомили в «Укренерго». Споживачів електроенергії поділили на кілька груп. Для кожного свій розклад. Світло вимикатимуть почергово. Дізнатися про можливий час відключення світла можна на сайті ДТЕК. Окрім погодинних відключень, в області триває й енергетична тривога. Енергетики закликають максимально заощаджувати світло та менше користуватися бойлерами, пральними машинками, мікрохвильовками, обігрівачами та кондиціонерами. Особливо в години пік. Окрім Дніпропетровщини, погодинні відключення ще в 9 регіонах. У разі нових обстрілів енергооб'єктів світло можуть вимикати й аварійно. Пірнути в темряву з користю. Віялові відключення електрики змусили мільйони людей дістати із загашників свічки та навчитися робити домашні справи навпомацьки. І якщо дорослим зрозуміти необхідність економії світла легше, то як бути з дітьми? Скоротати час, зблизитись та ще й подолати страх темряви. Як пережити блекаути з дітьми? Дар'я Пшенич надалі. Життя за графіком – це нова вимушена реальність українців, яку спричинила агресія Росії. Країна-терористка навмисно гатить по енергооб'єктах, аби занурити Україну в темряву. І поки Русня радіє, що їй частково це вдалося, українці поволі пристосовуються до нових умов. Однак легко не всім. Особливо гостро дефіцит світла відчувають діти. Стрес, який вони переживають, опиняючись у пітьмі, може навіть перерости у ніктофобію або ж страх темряви. У детей близко к 3 годам активно формируется мозг, и воображение – одна из сфер. И вот это воображение начинает диктовать ребенку его поведение в темноте. Ведь не сама темнота пугает ребенка, а именно то, что она может таить в себе. При отсутствии зрительной информации, когда внезапно выключается свет, ребенок, конечно же, начинает включать свое внутреннее зрение. Это воображение. И оно начинает питать его различными пугающими образами. Аби цього не трапилось, варто відволікти дитину і сфокусувати її на чомусь приємному. Так і зробила дніпрянка Анна. У блекаут забавляє 7-річну доньку іграми. Так, я піду, дивись по карті, мені пише, що мені потрібно в кафе. Погнали. Я там вже була. Три. А я зараз піду. 1, 2, 3. Настільні ігри та свічки – складові гарного настрою при темряві. За грою не встигаєш думати про щось погане, каже Анна. А ще спільні заняття неабияк зближують. Дійсно, спілкування в такі години стає більше. Тому що ти не можеш побігти робити якісь хатні справи, які ніколи не закінчуються. В телефоні ти більше там не полазиш, не подивишся, як це ти робиш, коли є світло, тому що сяде батарея. Коли вимикається світло, спочатку якісь обійми, швидко там свічки запалити, а потім, ну що робити? Тому що відключають же ж не на півгодини і не на годину. Ну, давайте грати. Ми сідаємо, дістаємо все, що колись набридло, зараз не було нових фарб, якісь ігри, якісь новенькі купили. Маленька Софійка таким блекаутом задоволена і охоче розповідає про свої улюблені ігри. Одна з них – театр тіней. Я тебе зараз! Я більша. Дівчатка, я зараз розберуся, в мене є ружо. Ти чого на дитину нападаєш, а? Ой, вибач мене. Там багато козок, там є і червона шапочка, і інші багато козок. І ми граємо, я беру ще свої інші іграшки, ну, з яким я просто граю. І вони теж у театрі тіней граються. Ми включаємо фонарики, ліхтарики і свічки. З початком вимушених відключень попит на настільні ігри зріс, кажуть в одному із спеціалізованих магазинів Дніпра. Та й асортимент розширився. До того ж, і українського виробництва. Батьки, обираючи ігри дітям, перш за все орієнтуються на оформлення та наявність розвиваючих компонентів. Зараз існує дуже багато настільних ігор для дітей. Можна грати, навіть якщо вам 4 роки. Дуже багато сімейних ігор, де можуть брати участь навіть дорослі. Ціна коливається від 200 гривень і навіть може перевищувати 1000. Ось, наприклад, зараз дуже популярна сімейна гра – це «Діамант». Ви будете заробляти ось ці діаманти,
спускатися за ними у печеру та приймати рішення. Однак затарюються не лише дитячими іграми. Для більш дорослих асортимент ще більший. Однак і ціни навіть до 8 тисяч гривень. А тривалість однієї гри може сягати й 10 годин. Дорослі ігри, вони дуже поділяються на багато жанрів. Треба розуміти, що вони дуже глибокі. Деякі з них дуже складні і навіть потребують вивчити правила там на 40 сторінок, наприклад. Але це не завжди так. Дорогі ігри, вони дорогі, тому що в них є дуже багато елементів, дуже багато художньої літературної складової. Однак, у які б ігри ви не грали, та дитину не обдуриш. І якщо ви даєте волю паніці та тривожності, малеча це одразу відчує. Тож психологи радять дорослим перш за все дбати про свій емоційний стан, адже діти часто копіюють емоції батьків. Постарайтесь убрати першу реакцію. Перша реакція у всіх людей однакова. Ми починаємо тривожитися, але після ми починаємо осматриваться вокруг и понимать, что да, я нахожусь здесь сейчас. Для меня это пространство знакомо. Я знаю о том, что нет никаких ни чудовищ, ни монстров, и они не угрожают мне сейчас. Я примерно понимаю, где и что находится. Сприймайте блекаути не як випробування чи покарання, а як можливість. Можливість зайвий час зануритися в обійми близьких, провести час з дітьми або ж влаштувати романтичну вечерю при свічках. І тоді години без світла пролетять непомітно, а в родині з'явиться ще більше любові та сімейних традицій. Дар'я Пшенишева, Євген Каценко, Open News, телеканал «Відкритий». П'ятдесят буржуйок передала військовим Дніпровська мерія. Металева пічка винайдена більш ніж століття тому. Цієї зими має шалений попит. А на фронті вона просто незамінна. У холоди вона і зігріє, і їжу приготує. З проханням допомогти пічками до мерії Дніпра звернулися 5 військових частин. Влада на потреби відреагувала, тож до військових уже прямує партія буржуйок. Вони обладнані конвектаційними ребрами з листової сталі, які мають збільшений теплообмін та більш швидку теплопередачу. Площа обігріву складає 60 метрів квадратних згідно технічних умов. Також, окрім цього, на них можна готувати їжу або її підігрівати. Буржуйки можна опалювати як і звичайними дерев'яними брикетами, звичайним деревом або вотрісковим. Тобто вони пристосовані до всіх видів опалення. Критична інфраструктура практично відновлена. Працюють аптеки, полички в магазинах з харчами. Це про Зеленодольську громаду Криворізького району, яка найбільше постраждала через обстріли російських окупантів. Російські снаряди забрали життя 18 місцевих. Ще 61 людина отримала поранення. Нині рашистські РСЗВ та ствольна артилерія більше не загрожують, і люди почали відбудовувати своє життя. Вставляють вікна та двері, латають дірки в дахах, шпаклюють і штукатурять посіки. Січені осколками фасади багатоповерхівок. Попереду – відновлення потрощених будинків та квартир місцевих жителів. У Зеленодольську різних ушкоджень зазнали майже 800 помешкань. У сільській місцевості понівечено з 1000 домогосподарств. Постраждало також 40% інфраструктури громади. Руський мір залишив слід на закладах культури, центрах дозвілля, старостатах, школах, дитсадках і навіть церквах. Ми чекаємо і шукаємо допомогу з будівельними матеріалами для відновлення таких будинків наших мешканців, тому що йде зима, і нашим людям ми повинні допомогти для того, щоб пройти цю складну зиму, з якою зіштовхнеться наша держава в цьому році. Комунальна служба працює в штатному режимі, наша сміття, водопостачання, водовідведення, вивез сміття, уборка вулиць – все проходить в штатному режимі з початку військової агресії і по теперішній час. Так само комунальники відновлюють, допомагають людям відновлювати їхні пошкоджені будинки, будівлі, комунальні заклади. Тому все працює, вони герої нашого часу, так само, як і наші Збройні Сили України. 68 будинків лишилися без вікон після ракетних атак рашистів по Дніпру 29 та 30 вересня. Комунальники нарахували 500 квадратних метрів вибитих шибок. На сьогодні майже 90% засклили наново. Дехто замість старих дерев'яних рам отримує сучасні металопластикові. І хоча вартість скла дорожчає з кожним днем і знайти його дедалі важче, у міськраді запевняють, роботи завершать найближчим часом. В під'їздах уже
кругом замінені, а тут ще будівлі, в цій будівлі роботи тривають, розтягуються по времені, по часу, тому що деяких людей неможливо вдома. Буває таке, що приходять люди нам на роботі, хто якогось нема вдома, взагалі виїжджає. Тому трошки по времені, по часу ми розтягуємо ці роботи, а так в ближайший час буде все закінчено. Вони, значить, приїхали, все посмотрели. И сказали, все сделаем, не волнуйтесь. Ну, сделали, да, через, поставили мне, так как первый этаж, вот эти все внешние, чтобы нам хоть не так холодно было. Вот, а больше стекол нет. А потом, говорит, приняли решение, что надо поменять на стеклопакеты. Ну, вот их и привезли, стали ставить. Спасибо, конечно. Дніпровські лоцмани. Їм присвячена нова міні-скульптура – 14-та, яку відкрили у Дніпрі. Дніпровські лоцмани ще з часів козацтва і аж до будівництва Дніпро-ГЕС. У 30-х роках минулого століття переправляли судна через ту частину Дніпра, там, де пороги. Нащадки запорожців, лоцмани існують і досі. Тож нова скульптура має неабияке значення та проводить паралель між минулим та сучасним. Скульпторка Надія Отряжа над роботою працювала весь 2021 рік. Планувалося, що статуетку встановлять 28 лютого, та не судилося. Презентацію перенесли на 8 місяців. Загалом у Дніпрі вже 14 історичних символів нашого міста. Серед них фанат Дніпра, дніпровська ракета, кіт Василь, марафонець, трамвай, залікова книжка та інші. Тут котик на човнику, а човник – це човник довбанка. Тобто це така як архаїчна форма, ну не архаїчна, а така перша форма човнів, яка видовлюється з деревини і там розтягується. Ну, дуже цікавий процес, і я вирішила почати з бази. На Дніпровські води вже давно заходять іноземні суда. Вони не мають права ходити без лоцмана. Вони не знають лоцмів. Вони не мають права вони заходити на Дніпро без лоцманів. І от ми займаємося проводкою. Поступає заявка, да, і ми їдемо, наприклад, у Херсон. І з Херсона проводимо судно сюди до Дніпра, до Кам'янського. Сівба на Дніпропетровщині на фініші. Аграрії засіяли озимими зерновими 75% полів. Насіння пшениці, жита та ячменю вкинули на площі майже 450 тисяч гектарів, розповіли в обласній військовій адміністрації. Цієї осені посівна затягнулася. Через дощі землероби пізніше зібрали соняшник та підготували поля під озимі, констатують в Інституті зернових культур. Крім того, під озимі запланували трохи менше полів, ніж торік. Вільні ділянки навесні засіють соняшником, кукурудзою та ячменем. Завершити посівну планують до середини листопада. Строки сівби вже змістилися через несприятливі погодні умови, то глибину посіву зменшуємо для того, щоб отримати сходи. І будемо сподіватися, що в зимовий період низькі температури не пошкодять наших сходів. На зараз від 3 до 4 глибина заробки насіння, а за стандартами загально прийнята для нашої зони – це 5-6 сантиметрів. Фермери Дніпропетровщини працюють стрімкими темпами. Розповідають, за тиждень засівають зерновими до 100 тисяч гектарів. Раніше оброблені лани вже гарно зеленіють. Більшість сходів у доброму стані, бо у ґрунті, зазначають фахівці, достатньо вологи для їхнього розвитку. Радує аграріїв і ріпак. Більшість сходів вже добре кущаться, мають розвинене коріння, гарні стебла та бруньки. Це рослини озимого ріпаку, які знаходяться в доброму стані. Ми наблюдаємо добре розвинену кореневу систему стержневого типу, гарний діаметр кореневої шийки. Такому ріпаку практично не загрожують навіть морози у мінус 25 градусів. В
Всього 10 секунд та 3 кліки. Незабаром у Дії можна буде отримати довідку про прописку. Цей документ потрібен, аби влаштувати дитину в садок чи школу, відкрити рахунок у банку чи стати на військовий облік. Наразі витяг про місце проживання необхідний для отримання кожної четвертої державної послуги. Поки що, як розповів міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, цю опцію тестують. Але незабаром вона стане доступною кожному українцю. Ми працюємо над тим, щоб такої бюрократичної сутності, як справка про прописку, взагалі не було. А всю інформацію державні органи могли самостійно перевірити у реєстрах, акцентував міністр. Роботу всім! В Україні запрацював національний кадровий резерв – ресурс, який допомагатиме знайти роботу або відкрити власну справу. Презентували його Мінекономіки, Державна служба зайнятості України та Асоціація інноваційної та цифрової освіти. Кадровий резерв безкоштовний і доступний для українців 24/7. Ресурс визначає здібності людини до професій, рівень володіння навичками. Крім того, дає можливість обрати роботу за допомогою єдиного порталу вакансій. Усі дані формуються автоматично в інтерактивному резюме. Його можна переслати роботодавцю через єдиний портал вакансій або ж роздрукувати і взяти із собою на співбесіду. Якщо сервіс виявить, що ви маєте схильність до ведення власної справи, то зможете пройти навчання підприємництво. Після завершення навчання отримаєте сертифікат. Понад 500 000 українців знайшли роботу в Польщі. Робочі місця Польща надає за спрощеною процедурою. Їх отримали вже 650 тисяч біженців. Це хороша новина і для польського ринку праці. Зараз він потребує робочих рук, зазначила міністерка сім'ї та соціальної політики Польщі Марлена Мальонг. Вона додала, наразі рівень безробіття в Польщі знижується. Цей показник – один з найнижчих в ЄС. За ним Польща поступається лише Чехії. Він втратив обидві ноги на фронті, але дуже хоче знову відчути радість руху. Олександр Терен із Рівного отримав тяжке поранення на Ізюмському напрямку. І тепер потребує протезування та довготривалої реабілітації. Нові ноги йому обіцяють зробити за кордоном. Для цього ще потрібні майже 300 тисяч гривень. Аби зібрати гроші, нейл-майстриня із Дніпра організувала благомарафон. У чому його суть та як долучитися – далі в сюжеті. З початку Великої війни 26-річний Олександр Терен з Рівного вирушив боронити країну від російських окупантів. Взяли його в Добробат Карпатська Січ. Там хлопець пройшов курс мінометника. Пам'ятає, як вирушив напередок. Їдучи по переораних снарядами полях, відчував, як проймає страх. Та відчуття здолати ворога було сильнішим. Поранення хлопець отримав на Ізюмському напрямку у День Незалежності України. Вирвався перший крик, мене засипало землею, бо я в окопі ж був і... Окоп досить глибокий був, його повністю не засипало. От, і я просто кричав, і це, ну, і якийсь був гидкий запах, по-перше, там уже кров, і металу, і землі печеної, і оце все перемішалося. А потім вже відчув різкий біль, пекельний біль, якийсь пекло, я думав, що це фосфор. До цих пір я не знаю, що це було і чим вони вразили. Сашко втратив обидві ноги, але не втратив жагу до життя. Ще більшим є бажання позбутися візка. Протезування та реабілітація будуть за кордоном. Для цього ще потрібні практично 300 тисяч гривень. Зібрати необхідну суму зголосилася б'юті-майстриня із Дніпра. Каже, натрапила випадково в соцмережі на допис бійця. Народилася ідея благомарафону. Сама суть в тому, що долучитись до збору можуть всі. Це буде цікаво, типу, не лише нейл-майстрам. Комусь цікаві саме техніки, комусь цікаві саме дизайни, а хтось по просуванню сторінки, по просуванню особистого бренду. Тому ми намагалися охопити усі галузі роботи майстра. До марафону долучилося практично зо 20 фахівців нейл-індустрії з різних куточків України, з різними навичками та різним досвідом. Розповідають про мистецтво декоративного манікюру, як готуватися до роботи, підбирати інструмент та комунікувати з клієнтом. Я буду розказувати дуже важливу тему про Інстаграм. Це зараз такий потужний інструмент для майстрів манікюру, який дозволяє заробляти, навіть можна працювати віддалено, там курси навіть свої продавати і так далі, якщо правильно
оформити свою сторінку. Долучитися до марафону може будь-хто – від майстрів, які хочуть підвищити кваліфікацію, до людей, які прагнуть збагатити знання. Серед таких і Анастасія. Вона переїхала до Дніпра з окупованої частини Запорізької області. На даний момент ще майстер-початківець у нейлс-індустрії. Розвиваюся, чогось нового навчаюся. Тому я вирішила просто об'єднати приємне з корисним та таким образом допомогти людині. Благомарафон триватиме ще 2 тижні, до 18 листопада. Як стати його учасником – на сторінці акції в Інстаграм. Мінімальний донат – 100 гривень. Уже зібрали 55 тисяч. Кожна гривня – то крок до мрії Олександра. На всіх учасників чекають призи. Валерія Майна, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Понад 200 мільйонів гривень за 1,5 доби. Фонд Сергія Притули зібрав кошти на 60 бронетранспортерів «Спартан». Збір відкрили 2 листопада. Гроші планували зібрати за 6 днів. Та необхідну суму отримали менш ніж за 2 доби. Ба більше, українці знову перевиконали план. Збирали 200 мільйонів, а вийшло 236. За планом, на пожертвовані кошти мали купити 50 британських бронетранспортерів. Тепер придбають 60. Українці, ви просто неймовірні, і ніхто і ніколи не переможе ні нашу країну, ні наш народ. Тому що я не знаю, просто іноді не вистачає слів, щоб передати, як ми пишаємося українськими людьми, як ми пишаємося всіма тими з-за кордону, хто нас підтримує. У нас дуже багато було переказів цього разу за меж України. Українська свобода в небі. United 24 зі SkyUp презентували перший брендований літак The Power of Freedom. Він здійснює міжнародні рейси та нагадує світу про важливість підтримки України. Найближчими днями літак побуває в Тунісі, Лісабоні, Марселі та Кишиневі. Загалом це десятки рейсів на місяць. На борті також є QR-код, відсканувавши який, можна задонатити через United 24. Усі кошти на тактичні аптечки для українських захисників та захисниць. Серед усіх, хто зробить внесок, SkyUp та United 24 розіграють валізи, світшот та 5 браслетів «Азовсталь» – символ незламності. Технологічний світ з Україною. Командир екіпажу SpaceX Inspiration 4 Джаред Айзекман пожертвував 100 тисяч доларів на карету швидкої для українських лікарів. Таким чином, американський пілот військових реактивних літаків підтримав збір свого друга, амбасадора United 24, астронавта Скотта Келлі. Він став послом благодійної платформи наприкінці жовтня, зробивши перший внесок у розмірі 65 тисяч доларів. Загалом на 10 санітарних машин класу С потрібно зібрати 650 тисяч. Наразі пожертви надіслали 835 людей. Сучасну швидку отримала й одна з лікарень Дніпра. Карета для виїздів мобільної гінекологічної бригади у віддалені населені пункти Дніпропетровщини. Про це повідомили в постійній комісії облради з питань здоров'я, дитинства та материнства. Нова автівка оснащена всім необхідним для перевезення хворих у критичному стані. Там є кардіомонітор, пульсоксиметр, реанімаційне обладнання, ШВЛ, кисневий балон. У комплекті до швидкої медзаклад також отримав портативне обладнання і витратні матеріали. Одноразові набори, медикаменти, швидкі тести на ВІЛ, гепатит Б, С та сифіліс, експрес-тести на глюкозу, тест-смужки для аналізів. Милувалися краєвидами України та знаходили нових друзів. Дніпровські діти повернулись із подорожі Коломиєю. За 1,5 місяця там побували майже 200 дітей. Вони відвідували різноманітні екскурсії у музеях та прилеглих селищах Коломиї. Брали участь у скелелазінні, квестах, ходили у гори й на водоспади. Такі поїздки організовуються вже 2-й рік поспіль. Цьогоріч вони для дітей, батьки яких виборюють перемогу на фронті. Поїздки не тільки виховують любов до України, а й допомагають отримати позитивні емоції та відволіктися від поганих думок. У нас були спортивні ігри, ми були у горах, у лісах, ми їли там. У нас було мистецтво, ми були в бібліотеці, одягали різні костюми і фотографувалися. Живе спілкування. Живі емоції – це дуже важливо. Я вважаю, що такі поїздки, навіть по городу, треба організовувати, щоб наші діти не мали дитинство, яке воно повинно бути.
Ризикуючи власним життям, вони рятують життя інших. Своє професійне свято 4 листопада відзначають залізничники. Машиністи, провідники, диспетчери та усі ті, хто працює на залізниці, без перебільшення, герої. Люди, які попри обстріли їхали в саме пекло, аби звідти вивезти людей. До Дня залізничника наша Ольга Величко зібрала ексклюзивні історії, які водночас і торкають, і розбивають серце. Перші герої сюжету – це бригада провідників евакуаційного потяга. Залізничники, які з Покровська до Львова вивозили за одну дорогу кілька тисяч людей. Зазвичай вагон перетворювався на ковчег Ноя і вміщував до 300 наляканих пасажирів. Сюжет про евакопотяг мав вийти зараз, однак через тривалу відсутність світла ми не встигли його змонтувати. Але обов'язково покажемо в понеділок, 7 листопада. Не пропустіть! І всіх людей із залізною сміливістю і добрим серцем зі святом. Українська залізниця стала справжньою дорогою життя, а евакуаційні потяги – порятунком для мільйонів. Дякуємо за вашу роботу. Рухаємося разом до перемоги. Ми – мужня країна, Україна!